Somebody said there was porch in this building. Просим, кто вы такой? Дайте мне доверенность, належно за вера. Ваша честь, прав в том, что... Вы адвокат? Ні, я юрист. Тоді дайте мені довіреність нотаріально засвідчену, або нотаріально, або по місцю роботи, або по місцю проживання. Особа є недієздатною, тому нотаріус не посвідчує таку довіреність, а також представники інтернату також збираються посвідчувати цю довіреність. Тоді я чекаю його. Його не пускають. Я вам можу... Хто не пускає? В інтернаті. Він закритий, його не випускають. Ну, він ще звернувся до суду? Так, він поштою звернувся, але особисто він не може прийти. То хай подає заяву, якщо він вважає, що можна слухати без його участі, хай подає заяву. Він хотів бути присутнім, щоб... То хай приходить. Заберете документи. Особа би хотіла бути присутнім, аби особисто сприйняв його... Ні, вопрос. Шановний, є певний порядок. Тримайте справу. Я не про це говорю. Так, до речі, як тебе треба було, я вам пропоную навіть так, якось поруч сядьте, щоб двічі потім справу цю не листати. Сядьте поруч, присядьте, будь ласка, зробіть так, щоб ви втрьох помістилися. Я дійсно чого не прошу. І познайомтесь справу. Зараз ми в Подільському суді, в судовому засіданні розглядається справа Павла Володимировича Кагановського, поновлення дієздатності. Маємо інформацію, що Володимир Кагановський насильно утримується в будинку інтернаті Пущі Водиці в строгій палаті, до якого були задіяні психотропні препарати. Володимира Кагановського в судове засідання не привезли та не відпустили. Дякую.
на початку судового засідання ви могли бачити, що суддя, який сидів за столом судді, без мантії, без знаку судді. Наразі ми не знаємо, чи це саме суддя Роман, чи ні. Не оголосивши перерву, пішов на закритий отвор. Ви бачите, на цих кадрах той. Подождіть. Я ще не почав слухання, я просто спілкую, тому це слово. Там особливо зверніть увагу про те, що яку я перший раз ухвалу виносив, яку винесла апеляційний суд, прийняв впровадження, розглянув і прийняв певне процесуальне рішення. І потім я зробив те, що вони сказали. Це зразу, так просто на це звертаю увагу, щоб зразу ви зорієнтувалися, що було і що я зробив. Тепер у нас виникне чисто процесуальна проблема. Його немає, заяви немає. Я написала заяву з інтернату. Він написав його заяву про те, що він просить прекратити. Він на русском написав. Дайте, будь ласка, ваша честь, дозвольте. Він не дозволяє. Преса, приймайте участь. Можна заяву? Вона в інтернаті писалася. Послухайте, шановні, присядьте. Щойно ви чули, що представник, я так розумію, інтернату сказав, що Володимир Погановський написав заяву, щоб припинити судовий процес, але, наскільки я знаю, вчора я з ним розмовляв по телефону, він закритий в строгій палаті, як я раніше говорив, він насильно там утримається, тому він і не прибув в дане судове засідання. Це є суцільна закрита. Телефон не забирають, мої малі не називають. Набрати є? Наберіть. Телефон, зв'язок у вас є, да? Будь ласка. Послухайте, шановні сторони, давайте по порядку. Як можуть забрати, щоб не дзвонили ні юристи, ні журналісти. Він же ж не просить зняти діагноз, поновити дієздатність. Що ви мене вмовляєте? Я не вмовляю вас, мені зовсім... Я його батько, я 30 років з ним. Опікаю його де юре і де факто. Угу. Він розповідав. Значить, тоді тримайте, оскільки він розповідав мені про вашу опіку, особливо брата. Значить, тоді інтернат. Зараз підніміться, будь ласка, четвертий поверх, зайдете в канцелярію, хай зареєструють і щоб зараз мені принесли цю заяву на стіл. Ваша честь, вона підроблена. Опікун шановна, хай здає. Опікун хай здає в канцелярію. Дайте я поставлю резолюцію зареєструвати. Значить, подождіть, це ж психоневрологічний інтернат, це ви. Так. От ви віднесіть, штампік ваш, от ви відносите. Ваше творство, пожалуйста. Поскольку заседание касается психического стана моего опекуемого, здесь будет озвучен диагноз, это ничего, является... Я звертаю вашу увагу, да. Что у нас пока ничего, никто ничего не будет озвучивать. Справа в том, что есть какие-то документы, которые я первый раз побачил, он не зареєстрован еще в суде. Угу. Если это есть необходимо, зараз секретарь суду зареєструє, принесе мені, и мы начнем с вами працювати. Зараз мы пока еще не працюем, просто спокойно. Тому що про деякі документи я в очі не бачив, вони реєстрацію в суді не проходили.
рішення. Дайте просто цю заяву. І зразу мені прийшло. Почався ще суд. Я вже обвиняю, що без маньки. Суд почався ще. Хоч почався суд, але обвиняю, що без маньки. Я вас прошу, це для мене не принципово. Якщо люди бажають знімати, будь ласка, перед засіданням, після засідання, під час, я не заперечую. Я зразу звертаю увагу, оскільки існує та заява, яка зараз секретар поніс в канцелярію, це воно не актуально. Тому що справа в тому, що я тільки дійду до того питання, до цього не дійду. Процесуально. Це не моє. Моє то ваше? Це справа в тому, що є інший документ, я процесуально просто до цього питання не дійду. Алло. А я вибачаюся, хотів там другому позвонити, не пошибся. Алло, Алексей? Алло, это Алексей? Дякую. Не надо меня снимать, пожалуйста.
Я в відкритому судовому засіданні, мені це дозволено законом України. Стаття, стаття 11. Я в державній установі, маю право знімати. Ви маєте право знімати з його дозволу. Тільки так. Я не вдома у вас, я в державній установі. Ну і що? При виконанні професійних обов'язків. Ясно. Закон про інформацію. Да. Закон про інформацію, стаття 11. А ні, це закон про судоустрій і статус суддів. Тож. Закон про інформацію 25, 26 стаття, 27. Не зрозуміла біготня, що відбувається, не зрозуміла. Молодец.
урядове засідання оголошується відкритим. Слухається заява Кагановського Володимира Володимировича про поновлення цивільної дієздатності. Судове засідання з'явився опікун недієздатного. Від заявника надійшло дві заяви. Перша датована 29 червня 2017 року, повід від судді. І друга заява такого змісту. В связи з тим, що состояние моє здоров'я в настоящее время не улучшилось, я считаю, що встановлення моєї дієспособності преждевременно. Прошу вас по делу 758-1868-1 до производства, назначено на 5.7.2007 года, прекратить. Підпись Кагановський В.В. Встановлюється особа опікуна, прізвище, ім'я, по батькові. Кагановський Володимирович. Коли народилися? 10 апреля 1966 року. Освіта? Вище. Ким працюєте і де? Учасний підприємець. Де зареєстровані? Адреса проживання. Київ, вулиця Поліка, 7Б, Борис, 229. Квартира? Так. Телефон? 463-55-11. Справа слухається під договором судді Робана при секторі Іванюк. Суд звертає увагу, що представником Кагановського не надано кому-небудь довіреності на завіреної належним чином. Тобто мається на увазі по місцю роботи, по місцю проживання, або по місцю нотаріально, або по місцю лікування. Відводи складу суду будуть? З урахуванням поданих двох заяв, суд вважає, що заява датована 30.06.2017 року про припинення провадження у справі охватує також зміст заяви про відвід судді. А оскільки йдеться питання про припинення провадження у справі, суд вважає, що заява про відвід судді розгляду не підлягає, оскільки її зміст охватується заяву про припинення будь-яких процесуальних дій з приводу цього питання. Вам роз'яснюється статті 27 ЦПК України. Ви маєте право знімати матеріал справи, робити з них потяг, знімати копію документів злочину справи, одержати копірішню хвалу, брати участь у судовому засіданні, подати докази, брати участь у дослідженні доказів, задавати питання особам, які у справі, заявляти клопотання, відводи, давати усні пояснення, податися до обміркування щодо питань, які виникають після суду справи, із заперечення проти клопотань до відміркування щодо осіб, користуватися правою допомогою, знімати журналом судового засідання, знімати з нього копію, подати письмо зваження, виникання доказів. Розтухувати запис фіксування судового засідання технічними засобами, робити з нього копію, подати письмо зваження з приправленням чи вимогу, оскарити рішення посуду, користуватися іншим спеціальним правом, словом законом. Ви зобов'язані дати всі докази до початку про справу по суду. Ви зобов'язані добросовісно здійснювати свої права спеціального процесу. Права зрозумілі? Так. Ставиться на обговорення питання з приводу заявленого заявником клопотання про припинення провадження у справі. Ваша думка? Моя думка така, що я є згідно з рішенням Кагановського суду від 15.05.2014 року опікуном Кагановського, який тим же судом, Подільським районним судом, був признаний недієздатним. Рішення 11.09.2012 року, справа номер 2607-2448-2012. Прошу суд. Я питання про прошу суд, а з приводу вашої думки, з приводу з'явленого заявлення. Ми до цього не дійшли. Я вам задав запитання. Ваше ставлення до заяви Кагановського? Я заяву не підтримую. Його заяву? Його заяву. Чому? Його заяву? А, останнє, так, останнє підтримую. Присядьте. Останнє, дякую. Ви є опікуном, так я розумію? Так. Дайте документи про те, що опікун. Оце називається в стадії клопотань, що треба приєднати. Дайте, будь ласка, мені документ. Достаньте, пристаньте на місце. Достаньте цей документ. Якщо я з бажанням його приєднати, по вашим клопотанням, будемо вирішити це питання. Да, ставиться на обговорення питання про можливість слухання справи у відсутності заявника. Ваша думка з цього приводу. Можна слухати? Можна. Не можна. Суд ухвалив на підставі статті 169 ЦПК України вище вказану справу розглянути без участі заявника з урахуванням поданих заяв про припинення провадження
у справі. Наскільки суд правильно зрозумів, ви хочете приєднати до справи, оце рішення суду. Суд ухвалив кричний 27-й цитату. Суд також вам роз'яснює виновності 31-ї ЦПК України. Позивач має право протягом усього часу розгляду справи по суті збільшити, зменшити розмір позовних вимог, відмовитися від позову, відповідач має право визнати позов початково, також позивач може змінити предмет або підставу позову, відповідач передивити зустрічний позов. Сторони можна класти так мирову угоду. Правами зрозумілі? В повному обсязі. Тобто, наскільки правильно суд зрозумів, ви клопочете приєднати це рішення до суду до справи. Суд ухвалив кристи 27-ї 31-ї ЦПК України клопотання задовольнити, придати на справі копію рішення поліції Республіки статті 11-12 року, яким Кагановського Володимира Володимировича визнато недієздатним. Суд оглядає матеріали справи. Справа з 1-6 заява, 7 заяв до Київської ради поліцейського району, 8 документ називається результат пошуку та копія квитанції, 9 документ називається результат пошуку та копія квитанції, 10 лист Кагановського Ігоря Володимировича, 11 лист Київського міського центру судової психіатричної експертизи, 12 заява Кагановського Володимира Володимировича 14-7-16 року, 13 копія квитанції, 14 адвокатський запит, 15 документ називається результат пошуку та копія квитанції, 16 конверт, 17 протоколів автоматизованого розподілу справ між суддями. Запит управління ДМС України в місті Києві, 19 запитів Державної соціальної служби, 20 довідка Державної соціальної служби, 21 довідка управління ДМС України в місті Києві, 22 ухвала Подільського суду міста Києва 27-2017 року, 25-28 – апеляційна скарга Кагановського Володимира Володимировича. 46 – конверт. Ухвала апеляційного суду міста Києва 27 березня 2017 року про відкриття апеляційного провадження за апеляційною скаргою Кагановського Володимира Володимировича на ухвалу Подільського районного суду міста Києва 27 лютого 2017 про повернення заяви Кагановського Володимира Володимировича про поновлення цивільної дієздатності. Ухвала апеляційного суду міста Києва 12 квітня 2017 року, згідно з якою апеляційну скаргу Кагановського Володимира Володимировича задоволено частково, ухвалу Подільського районного суду міста Києва 27 лютого 2017 року скасувати, питання про прийняття заяви Кагановського Володимира Володимировича про повну цивільну дієздатність передати новий розгляд суду першої інстанції. Протокол розподілу справ між суддями в неавтоматичному режимі. 61 ухвала Подільського суду міста Києва 27 квітня 2017 року про відкриття провадження справи.
63 заява Кагановського ВВ про відвід судді від 29 червня 2017 року, 64 конверт. Заява Когановського Володимира Володимировича про припинення провадження у справі. 66 копій рішення Подільського суду міста Києва від 11 вересня 2012 року про визнання Когановського Володимира Володимировича недієздатним. Суд видаляється на рахунки НАТО для вирішення заявленого клопотанка Когановського Володимира Володимировича. Зв'язку немає з ним. Немає, якщо б мене забрали телефон. Ну, він ще, вчора він мені дзвонив з строгої палати. Це він у когось брав. Зараз у нього вже нікуди немає. Угу. А ви як представник інтернату дозволите нам відвідати його? Ну це ж не в'язниця яка-небудь, це ж інтернат звичайний, він може виходити оттуда. Чому його закрили в строгу палату? Чого його накололи психотропами? Так, я вчора у нього був, я батько його. Так, я слухаю вашу увагу. Я от вам кажу, що це все, ці всі питання треба задавати лікарю. Угу. Ну, на жаль, ми туди не можемо потрапити вже. Один раз я там був. Спілкувався, я не можу потрапити. Ні, скажіть, будь ласка, чому ви проти поновлення цивільної дієздатності? Я не проти, я просто не бачу підстав для цього. Та є стаття, ви маєте знати, цивільно-процесуального, цивільного кодексу. Яка саме? 241, по-моєму, на пам'ять. Повинна бути експертиза. Скажіть, чому ваш другий син проти поновлення цивільної дієздатності? Він не проти поновлення, він проти призначення початку цієї справи, тому що немає ніяких ознак того, що його психічний стан поліпшився. Психічний стан, він може лікуватися і надалі. Може лікуватися і надалі, але ви позбавили його прав. Як це позбавити? Він фізично існує, а де юре його не існує. В нього немає ніяких прав. Що це за маячня? Маячня? Яких прав? В нього немає абсолютно ніяких прав. Яких це? Саме яких? І в мене, я тепер розумію, в мене є розуміння, чому саме брат Володимира Кагановського проти поновлення цивільної дієздатності. Тому що як поновлять цивільну дієздатність, він може звертатися до суду, в нього появляться права, і він... Він не так звернувся до суду, я бачу. Да. Я невідомо тільки яким способом. А мені невідомо, откуда ця заява взяла. Ну, я так вважаю, що хтось його заставив, примусив написати цю заяву. Бо я вчора з ним спілкувався по телефону. Так що? І він нормально був. Він просив мене приїхати сюди. Це ви по телефону його стан фізичний? Я фізичний стан, можете подивитися книгу відвідувачів. Я там був. Я там був не один. Ви, якщо ви хочете книгу відвідувачів, то я там буваю щотижня. Я не буваю. Я там був один раз. Коли не може мій другий син там бути, да, то я ходжу туди. Угу. І виконую всі обов'язки. І тим більше, що я до 15-го року був опікуном ізначально, а хворіє він з 1985 року, а недієздатність йому
встановлено у 12-му році. І призначений опікуном я. Скажіть, а у Володимира було своє помешкання? Коли? Ну, коли-небудь. Було, я йому квартиру, купив квартиру в 52-му. У нього є зараз це помешкання? Він його продав. Він продав, так? Так. Деньги проїжджав в казино. Я зрозумів. Хорошо. Я хочу розібратися. Його в метро міліція забрала, попытка пригати поїзда. Це є ділянці. Він попав в Павловську, більше не виходив тут 3 місяці. Через міліцію попав. Його спасли, витягнули. Ви проїхали около 30 тисяч доларів. Да я не довіряю, я прийшов поспілкуватися з вами. Розкажіть свою версію. Чому версія? До мене ніхто не звернувся, щоб я пояснив всю історію. Я оце пішов. У вас второй інсульт на грані. Якщо случиться, я, звісно, не знаю. Я пояснення. Так а зачем ви тягаєте його по судах? Я сам. Я не тягаю, я не можу запретити, він же здесь задний папа. Це ж ви тягаєте. Ви тягаєте. Я тягаю. Конечно. І от суспільно... Чек лежить уже, третій суд. Я вже три спростування писав у пресу, що канал 1+1, далі канал 2+2. Син привел в метро, понимаете? Міліція забрала, привезла в Павлу. Ви це знаєте історію? Далі. Давайте подаємо журнал міліції. Станція Петровка, по-моєму, Болгинська. 29 травня. Давайте подаємо журнал міліції, як привезли його. Весь документ, в Павловську поїдете, в конце концов. Та я в Павловській буваю чаще, доставлен міліцією, попытка суїцида. Чим ви, наверное. Так, слава Богу, що не буває. Да. Там я буваю, я там люди повиходили з моєю допомогою, які 12 років в психіатрії просиділи, 9 років, 5 років. Зараз працюють і на кіностудіях, деякі свій бізнес повідкривали. А чому Володя не виходить, я вам об'ясню. Він виходив, на свободний вихід був. 3 рази в неділю він ходив в церкву, потім в реабілітаційну. Чому церковь. Він зараз не виходить? Чому він сьогодні не в ломбард свої речі, телефони в ломбарді? Двічі я викупив. Він грає, він не має, він не має. Він постійно дзвонить з одного того самого телефону. Ні, коли виходив свободний виход, він закладував телефон, потім отець біжав, викупав його. Ті 100 гривень нещасних, що він платив, він проігрував. Напивався алкоголь. Угу. Привозили його п'яним пару раз. Звісно, адміністрація не хоче, але я можу сказати. Що ще треба було зробити? Займав гроші, навіть будучи недієздатним. Крайний случай був дуже страшний, не хочеться розказувати тут при пресі, що він устроив. Але я не буду цього говорити. Опять же, міліція, отець виручав, опять же. Він був опікуном просто тоді. Ви цього не знаєте нічого. Так ви стверджуєте, що він продав квартиру в своє місце? Звісно, він продав квартиру і програв в казино. Ну не знаю, в автоматах там. Він дієздатний був, коли він продав? Так як він міг продати квартиру, як він знаходився в лікарні Павлова? Хто ні, це вам? Він продав гроші. Це ж було. Ви ж не знаєте нічого. Нічого не знаєте, ну, кажуть. Ну так дайте документи якісь. А чого це я вам маю давати документи? Чому до мене не звернули? Є дві історії. Є його історія і ваша історія. Яка моя історія? Моя історія і його історія одне і те ж. Да. Бо я його, коли він же літав, він штурман був. Я знаю, він розповідав. І, так я, коли це сталося з ним... А чому з ним це сталося? Чому? Ну я не. А хто знає, коли людина захворює, чи з яких причин? Не витримав він режиму. Може, є. Сталося. Ну, це професійна така штука. А що з його сім'єю? В нього ж була сім'я? Сім'я саме з цього розпалася. З цього розпалася. Ну, що він захворів? Чи він запив? Захворів в 85-му році в Іваново він служив. А я забрали його к себе. А я служив той час у північній групі військ. Бросив службу, хоча б лише. А я в западній групі військ. Ну, бачите. А я написав рапорт про звільнення з армії, коли його вже списали і тоді попав він там у лікарню. Там є запитання? І 35, це вже скільки років я? Я його витягнув з Іваново сюди до ну, Києва. Ну він міняємий, спокійний чоловік, я з ним спілкувався. Ви розумієте, що діагноз, що за хрініє? Ну може бути з вами такий, на мене він бросається, допустим, з кулаками, а це взагалі не посилає. Кожного мать довела до діабету, дві ампутації, вона не витримала, вмерла. Ну, він каже, що ви його довели до пожизненного заключення в інтернаті. Я ж тим не жив, я жив віддільно. У нього ж професійне, ви що це? Професійне в інтернаті психіатрії. Як я довів? Він
інтернаті вже після 12-го. Ви ж знаєте по документу. А в його психіатрії... Я ж не бачив документи. Приходив ко мені домой, бил стекла, двері, кричав матом, там, извините. Це страшна історія. Все написано. Все, вернусь, поговорю. Ухвалення керівника до 11.16 року прискорюється міста Київ, сходив у районі. А що при тому, що в місті Київ справа за заяву Кановського Дмитра Володимировича про промовлення для цивільної діяльності основи 3 лютого 2017 року Кановського воєнного суду заяви, який просить скасувати рішення по дискримінації міста Києва 11.2014 року проведення обмену Кановського Дмитра Володимировича недієздатним та припинити мою цивільну діяльність у справу рішення. Суд засідання Кагановського не з'явився, не дав заяву про залишення заяву без розгляду у справи 65. Опікун Кагановського ВК Кагановського ВК питання підтримав просить задоволення. Позвонивши заяви, тож думку опікуна суд керуючи 169 суд України вважає за можливість справу прийняти без участі Кагановського ВК, а також вважає за необхідне її задовольнення написати статті 2.7.4.5 СПК України, яка передбачає, що суд встановляє ухвалу про залишення заяви без розгляду, якщо позивач подав заяву про залишення позову без розгляду. На підставі конкурсіями 169, 207, 289, 210, 213, 204, 293, 294 України суд ухвалив заяву залишки без розгляду. Ухвалив вже підказано апеляційного порядку апеляційного суду міста Києва, чи Подільського районного суду міста Києва при 5 днів дня отримання поки. Судове засідання закінчено. З вами я хотів поспілкуватися, якщо ви тільки не будете мене знімати, я вам покажу.